Стрибки з парашутом, польоти на літаках, змагання зі звукового тюнингу, автораллі та справжні бої машин. І все це під запальну сучасну музику. Унікальний фестиваль стартував на Прикарпатті. Захід відбувається вже в сьоме у Коломиї. Про змагання та рекорди розкаже Жанна Дучак. Ручки на місці, підборіддя прижато. Пошов! Купол! Закручені стропи, що робимо? Зводимо. Все, нормально, розкрутились, тепер усілись. Зосереджені і стривожені. Хлопці та дівчата повторюють настанови інструктора. Дуже страшно, що все забуду, все наплутаю, щось зроблю не так, залечу в якесь дерево, на сцену приземлюсь. Передпольотний інструктаж пройдено, і літак з відчайдухами на борту піднімається у небо. Я перший раз літав, то чудово. Очікування, те, що очікувалося, то й отримав. Не страшно? Ми літали більш спокійно, без віражів. А на цьому майданчику децибели зашкалюють. На етап чемпіонату України та світу з автозвуку позмагатись, чия автівка гучніша, з'їхались більше 20 автолюбителів. Ця автівка – справжня звукова колонка на колесах. Щоб її обладнати, Роману знадобилося трохи більше півроку і 7 тисяч доларів. Зараз, скажімо так, мітимо на рекорд України. Вже поставили рекорд Румунії. 154,8 децибел було в Румунії. Зараз ми чуть-чуть провели певні зміни і от показали сьогодні вже, скажімо так, зайшли в клас 155 децибел. А тут перевагу надають швидкості. Майже кілометр польовою трасою з крутими поворотами. Екстремальні парні заїзди на майстерність і спритність. І все на ось таких розвалюхах. Все підготовлено, мотор, коробка, хмости, все підготовлено. Механічно готово, як будь-яка машина, навіть ліпше, а з вигляду здається, що готово. Фестиваль Drive for Life – унікальний, запевняють організатори. Аналогів немає не тільки в Україні, а й в Європі. Тут поєднали одразу кілька напрямів – авто, мото та авіатехніку. Приходить фестиваль в Коломиї вже 7-й рік поспіль. І цьогоріч триватиме 3 дні. Жанна Дучак, Зіновій Аптанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.